Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. 4-й день без води жителі села Стувчинці Хмельницького району. До 28-ї операції готується 13-річний Денис Варга із Кам'янець-Подільського району. 7-й міжнародний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова триває у Хмельницькому. 4-й день без води перебувають жителі села Стувчинці Хмельницького району. Водопостачання відключили через заборгованість, каже староста села Микола Джулига. За його словами, із 93 абонентів не мають заборгованість за водопостачання лише 19. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться о 20:30. Ще 3 кандидатів у народні депутати за одномандатними виборчими округами від Хмельниччини офіційно зареєстровано у Центральній виборчій комісії. Така інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 189 округом із межами у Білогірському, Ізяславському, Красилівському, Теофіпольському районах та місто Нетішин як самовисуванець до Верховної Ради балотується Вадим Лозовий. Він – колишній голова Хмельницької облдержадміністрації. Ще один кандидат у народні депутати – Олександр Герега. До Верховної Ради йде як самовисуванець, чинний народний депутат, співвласник мережі гіпермаркетів «Епіцентр», балотується від 192 округу, межі Городоцький, Дунаєвецький, Чемеровецький та Ярмолинецький райони. Третій зареєстрований кандидат – Володимир Мельниченко, чинний народний депутат. На вибори йде за 193 округом як самовисуванець. Його межі – Кам'янець-Подільський та Новоушицький райони та місто Кам'янець-Подільський. Станом на 14 червня у Центральній виборчій комісії зареєстрували 6 кандидатів від Хмельниччини. Раніше це зробили Сергій Мельник, Антоніна Бойко та Олег Дубовик. Судове засідання із розгляду справи екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва перенесли на 5 серпня. Сьогодні стало відомо, що у підозрюваного екс-посадовця новий адвокат. Він клопотав про перенесення засідання, аби ознайомитись із усіма матеріалами справи. Суд клопотання задовольнив. Рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Вкласти судовий розгляд на іншу дату. Так, наступна дата – це 5 серпня, 11 година. На даний час засідання оголошується відкладним. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня минулого року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло 2 людей, 4 травмувалися. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286. Кримінального кодексу України, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. До 28-ї операції готується 13-річний Денис Варга із села Супрунківці Кам'янець-Подільського району. У 2016-му хлопець бензином розпалював пічку. Через недотримання правил безпеки отримав 60% опіків тіла, розповідає завідуючий опіковим відділенням Хмельницької обласної лікарні Олександр Гринчук. Нині хлопцем опікується жінка, яка каже, Денису замінює матір. Я зайшла до нього, пам'ятаю, в перший раз, то це було нереально. Там було жах просто. Олександра Чорномаз дізналася про важкі травми Дениса через соціальні мережі. Почала відвідувати хлопця 19 грудня 2016 року. Я думаю, що це до цього не готова жодна людина побачити цю картину, яка дійсно там була. Я підходжу до нього ближче, я подумала, що на ньому такий костюм вдітий. А це його шкіра, такі ці опіки. З важкими опіками, полум'ям, 60% загальної площі, із них 50% були глибокі опіки. Тобто це опіки, які потребували закриття хірургічним шляхом. Лікувався в нас 9 місяців, переніс опіковий сепсис, був в край важкому стані, нам вдалося його виходити. Переніс тільки з приводу пересадки шкіри і некректомії. 12 операцій. В загальному він переніс 27 операцій і лікувався стаціонарно 9 разів. Опікся Денис, розпалюючи бензином хатню пічку вдома у селі Супрунківці Кам'янець-Подільського району. Табанка зривається. Мене спочатку привезли в Кам'янець-Подільське в лікарню, а потім
мене через десь через час я вже був в Хмельницькому. А далі я був без пам'яті. Денис виріс у багатодітній сім'ї, має двох братів та три сестри. За словами директора Оринанської гімназії Хмельницької обласної ради Ольги Горбатенко, де зараз навчається Денис, його мати з 19 березня 2019 року позбавлена батьківських прав на усіх дітей. Хлопцем опікується Олександра Чорномас як волонтерка Хмельницького благодійного фонду «Планета любові». Сама вона їздить з Денисом у Львівський опіковий центр. Знайшли адрес туди, в той опіковий центр. Я це був дуже мені цього картина, воно все перед очима, знаєте. Коли ми вже ніби прийшли до того професора, ну йому вже 60 з чимось років, він все життя проробив з опіками. Він спочатку не знав, що я йому не мама, знаєте. Ми з ним зайшли в кабінет, і ніби той професор сказав: роздягніть дитину, знаєте. Я як Дениса роздягнула, і він просто зняв окуляри, і в нього такої, як в дитини маленької, почали котитися сльози. 38-річна Олександра Чорномас заміжня, працює у Зарічанському відділку поліції міста Хмельницького інспектором канцелярії. Чоловік будівельник, має 13-річного сина. Він з Денисом як брати, додає жінка, хоча в сонячні дні разом не гуляють. Вона мене як свербить, типа. Я десь можу вже півчаса там побігати на сонці і все. Починаєте муляти, свербіти. Попереду на Дениса чекає реабілітація до повноліття, каже Олександр Гринчук. На сьогоднішній день дитина потребує повторних реабілітаційних операцій, які зв'язані з тим, що рубці не встигають в рості за здоровими тканинами. За словами Олександра Гринчука, у липні Дениса госпіталізують в опікове відділення для операцій із корекції рубців та рубцевого обмеження рухів суглобу. Михайло Жила, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. До 15 звернень громадян з укусами різного виду комах фіксують лікарі Хмельницької міської лікарні. Про це розповів заступник головного лікаря закладу Михайло Соболь. І пов'язує це з настанням тепла і підвищенням вологості. Люди звертаються з укусами комах, люди звертаються з укусами пчіл і осі. Якщо осі і пчоли кусають, є можливість розвитку анафілактичних реакцій, анафілактичного шоку, тому ми таких хворих, як правило, госпіталізуємо в відділенні реанімації. Що стосується комах, таких хворих звертається або на відділення невідкладної медичної допомоги, або в травматологічний центр з місцевими ушкодженнями. Пізніше в них йдуть набряки. І допомога заключається в тому, що дають, як правило, десенсибілізуючі препарати. І через деякий час набряку проходить. Такі хворі, як правило, не потребують госпіталізації. 5 пацієнтів з укусами кліщів перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це повідомила завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих закладу Валентина Кузьміна. За її словами, тенденція до збільшення укусів кліщів збільшується. Нагадаю, його укус може призвести до важких наслідків, у тому числі хвороби Лайма. Лікарка радить бути обережними і вживати заходів профілактики перед прогулянками на природі. Потрібно обробляти одежу репелентами, знаючи, що велика кількість кліщів є зараз в природі. І під час прогулянки потрібно кожні 2-3 години себе оглядати, себе, своїх близьких, домашніх улюбленців, якщо вони з вами пішли, дітей. П'ятнадцять колективів з 6 країн беруть участь у 7-му міжнародному фестивалі-конкурсі народної хореографії імені Володимира Глушенкова, який триває у Хмельницькому. Це команди з Польщі, Литви, Туреччини, Вірменії, Грузії, Чилі та України. Вони демонструватимуть танці своїх країн. Завершить фестиваль танцювальний перформанс український народний танець гречаники, який виконають усі учасники фестивалю. Дуже подобається. Дуже гарно побачити культури різні і свою, в першу чергу, культуру українську. Я би з задоволенням сфотографувався з різними національними костюмами, країнами. Так, було б цікаво.
Хмельничанин Андрій каже, не вперше відвідує хореографічний фестиваль. Цього разу фестиваль-конкурс народної хореографії об'єднав учасників з 6 країн. Організовувати його допоміг Український культурний фонд, каже начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Романсюков. Цьогоріч представлено 6 країн-учасниць з Україною. Приємно, що у нас є гості з інших континентів, тобто колектив з міста Сантьяго, з Чилі. У нас є колектив з Литви, з Польщі, відповідно, турецький колектив, який був фіналістом «Туреччина має талант». Ну і сьогодні доїжджають до нас вірмени. Це колектив «Аракс», який працює при почесному консульстві Вірменії. Від європейських фестивалів сюди додали те, що колективи виступають зі своїми програмами і у соціальних закладах обласного центру. Вчора було 5 концертів у соціальних закладах міста. Сьогодні вірменський колектив буде мати ще у одному соціальному закладі свою концертну програму. Уже сьогодні, 14 червня і завтра, 15-го, у нас будуть карнавали культур. Тобто також нова така форма концерту, де ми зможемо побачити по презентації 3 країн і, відповідно, майстер-класи з їхніх фольклорних танцювальних рухів. І, відповідно, буде фудкорти тематичні, де ми зможемо покуштувати кухні цих країн. Національні костюми, маски – це представлено на цьогорічному фестивалі. Відвідувачі можуть фотографуватись з учасниками фесту на фотозонах, де представлені країни-учасниці заходу. За словами Артема Ромасюкова, завершить фестиваль український народний танець «Гречаники» у виконанні усіх колективів, які представлені у фестивалі. Тетяна Воростова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.